У Росії заявили про атаку дронів на три області – Тульську, Смоленську та Орловську. Про це повідомляють російські телеграм-канали із посиланням на Міноборони країни-агресорки. Спочатку в російських соцмережах опублікували кілька відео про вибухи в Тулі – це місто за 300 кілометрів від кордону – і написали, що безпілотник атакував Щегловський вал – це завод, який працює на російський військово-промисловий комплекс. У Ленінградській області, в порту Усть-Луга, що за 1000 кілометрів від кордону з Україною, через безпілотник, як твердять місцеві, стався вибух та пожежа на нафтовому терміналі. І про дронову атаку Міноборони РФ заявило у Смоленській області. Там буцімто знищили 4 дрони.